В нас зараз будуть до 18-ї години громадські активісти, студенти, люди, які є небайдужими. Це дуже важливо, що нарешті від тих часів буремних 2004 року в нас знову запалився щирий Майдан. Тут справді щирий, некуплений Майдан. Скільки нас не було зараз, ми знаємо, тепер знаємо і переконані, що якщо буде небезпека для України, якщо раптом Янукович, якщо він ще до того часу залишиться, а вже є такі в нього ідеї і гарантії пана Путіна про те, що ти не переживай, Бог знає з цією Європою, ти собі у 15-му році візьмеш і зробиш вибори у парламенті. А ви знаєте, що він вже має там 300 голосів. Тому, шановні друзі, ці виступи і цей щирий Майдан, це ще є вказівка того, що хай вони не жартують з вогнем, хай вони не жартують з гарячим запалом і щирою душею українця. Так, українці в ментальності дуже добрі, дуже мирні, дуже терплячі. Але коли це вже набридне, то тоді вже зупинити українську кров дуже важко. Зараз, повірте, навіть доводиться багато людей трішечки заспокоювати. Почекайте. Я не хочу тут з цієї сцени зараз в мікрофон кричати все, що я з цього приводу думаю. Але я знаю, що багатьом людям хочеться встати і піти зараз і зробити з цією Кабінету міністрів з адміністрацією президента. Це правда? Хай вони зрозуміють, що тоді 150 тисяч чи 200 простих хлопців, жінок і старших людей ніхто не зупинить. І ці хлопці не зупинять, які будуть робити злочинні накази. Хай вони думають, що вони не повинні жартувати і цинічно аплодувати Євромайдану. Бачите, він аплодує і поважає нашу думку. Чому тоді за весь цей час жодного разу не сам Янукович навіть хоча б прислав свого 10-го клерка і сказав, що думає президент? Що думає прем'єр? Чому культуру вивело представників Європейського Союзу, і тут була голова Сейму, і тут були Європарламенту польського. Вони прийшли з повагою до людей, до громади, а ті не могли цього зробити. Отже, шановне товариство, ми за доброю традицією на таких майданах, щирих і справжніх, маємо і поруч щирих музикантів українських, з якими разом, з їхньою музикою, з їхньою піснею, стоїмо і йдемо до спільної перемоги. І зараз хлопці, які налаштовуються, приїхали з Ужгорода. Захід, Ужгород, який межує з європейськими країнами. Ужгород давно вже
відчув потребу бути у європейській спільноті. Але не тільки Ужгород. Ми бачили кадри з Луганська, з Донецька, з Харкова, де молодь якраз нарешті усвідомила, що треба жити за європейськими цінностями, які давно є у нас в Україні. Ми молода держава, але ми древня нація, яка має європейські традиції. І зараз тут у нас на сходах Євромайдану гурт, який приїхав з Мукачева. Гурт Закарпаття Рокаш. Вітаємо! Добра буй, добра буй!
що тобі, хай це хоче цілко каміння, цілко вода, а цілитка, ей, молода. Залишатися на місці. Прошу не чинити жодних насильницьких дій. Будь-які заклики до насильства, чи тим паче прояви насильства, є провокацією. Ще раз наголошую, що ми стоїмо тут до 19-ї години для того, аби в 19-й годині зібралися тут тисячі киян і гостей міста, для того, щоб разом з політиками оголосити план наших подальших дій. Зрозуміли? Чекаємо до 19-ї! Продовжуємо музику, перепрошую. Рана цілова.
Перепрошую, знову пауза і знову не реклама. Ми бачимо, що там вже розпилюють газ. Зараз запрошую Єгора Соболєва і Андрія Поробія для того, щоб пояснити, що сталося. Всім залишається на місцях. Не піддається на жодні провокації. Дорогі європейці, насправді все почалося з непорозуміння. Річ у тому, що опозиційні партії запропонували додаткові машини з озвучкою, щоб нічого не зламалося. Але ми не погодили завезення озвучки з міліцією, яка злякалася, що ми розгортаємо додатковий мітинг. Зараз ці машини заблоковані, там все спокійно, всі люди стоять спокійно. Ми зараз підемо туди і вирішимо цю проблему. Величезне прохання залишатися європейцями, спокійними, відповідальними, усміхненими людьми. Шановні друзі, друзі, ще раз, наше головне завдання зараз, щоб ви перебували тут далі, щоб до нас приєдналися і далі більше людей. Давайте скористаємося тим, що нас вже є багато, і звернемося до тих, хто ще досі дивиться за цією акцією завдяки інтернет-трансляціям. Звернемося, щоб вони прийшли до нас. Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! Зараз прошу продовжити наших чудових музикантів, яких дуже сьогодні такий особливий концерт. Я не буду, ні, то ні, буду, ні, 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 ні
Лемжа, Митя, моя хижа, Лемжа, Митя, жаль. А інакше він поїхав, та інакше він поїхав. Ла-ла-ла-ла, випадай, але віцький грав. Ей, доле, доле, піся, доле, діва, цвітя вода взяла, цвітя риба з'їла. Ей, ла-ла-ла-ла-ла-ла, Лемжа, Митя, жаль. Життя вода взяла, будуть оглядати, життя риба з'їла, нигдатя не знати. Ла-ла-ла-ла, випадай, але Oh,
хлопцям за чудову музику! Шановні друзі, ще раз наголошую, нас стає дедалі більше. До нас приєднуються люди, які прийшли для того, щоб взяти участь в акції, яка відбудеться тут о 19 годині. Завданням якої є показати, що Україна – це Європа! Закликаю вас, нас стає більше, і це означає, що від нас вимагається більше дисципліни. Закликаю вас бути пильними. Я бачу в натовпі людей у чорних масках. Можливо, це хлопці, які прийшли нам допомогти. Я звертаюся до вас, зніміть маски, відкрийте обличчя. Відкрита Європа, відкрите обличчя. Нам нічого ховатись, ми стоїмо за свої права. Прошу зняти всякого роду маски, відкрите обличчя, ми стоїмо за Європу. Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Ще оголошення. Валерію Миколаївну просить підійти до екрану. Це перше оголошення. Валерію Миколаївну просить підійти до екрану. Друге оголошення, хтось загубив паспорт, якщо хтось знайшов, просимо передати до інформаційного центру. А зараз я хочу запросити на цю сцену людину, яка пробула тут цілий тиждень, яка своєю енергією заражала Майдан цілий тиждень. Руслана! На жаль, сьогодні ви не почуєте голосу Руслана. На жаль, я сьогодні матиму честь бути голосом Руслана. Я розумію, що мені далеко до цього голосу, але тим не менше спробую озвучити те, що хоче сказати Руслана. Це дуже серйозні речі. Прошу бути уважним, прошу слухати. Це те, що написала Руслана, те, що вона не змогла, на жаль, сказати, через те, що ділилася своєю енергією тут протягом 7 днів. Я загубила голос як співачка. Але я не загубила голос як громадянин. Я буду стояти тут, скільки буде потрібно, щоб нас чув весь світ. Я зробила все, щоб цей Майдан був. І зроблю все, щоб він був далі. Все ясно. Влада допустила фатальну помилку. І я їм цього ніколи не пробачу. Я залишаюся з вами. З вами і студентами. Я особисто буду боротись за Європейський Союз. Я не здамся без бою. Я не здамся без бою. Я не здамся без бою! Я не здамся без бою! Ми всі не здамося без бою! Руки на гори! Руки на гори! Включили свої телефони! Ліхтарики!
Молодці! Разом! Сила! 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 Сила! Майдан знов наповнюється людьми, які стікаються сюди потоками зі всіх вулиць для того, щоб приєднатися до нас. Для того, щоб показати всім, що ми не дамо наше майбутнє продавати чи міняти на якусь нафту, газ чи якісь інші речі. Ми джерело влади в цій країні. Ми народ український. Ми є! Ми є! Ми є! Шановні друзі, новина з одного з найбільших Євромайданів Київського, Львівського Євромайдану. Оргкомітет Львівського Євромайдану, який складали теж громадські активісти та студенти, оголосив про їх об'єднання з політиками. Сьогодні, як у Львові, так і в Києві громадяни та політики, які не байдуже майбутнє цієї країни, будуть тут для того, щоб разом з вами прийняти рішення про продовження нашої боротьби, про те, щоб ми разом з вами перемогли, про те, щоб ми вказали цьому президенту, що він не має права представляти нашого народу, що він втратив це, допустивши найважливішу помилку в своєму житті. Помилка, яка сталася сьогодні, 29 листопада 2013 року. Це день, який Янукович повинен запам'ятати назавжди. Це день, з якого почався кінець Януковича. І ми йому скажемо: Віктор Федорович, геть! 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 Дякуємо Володимиру В'ятровичу. Шановні друзі, ви знаєте, що зараз чіткі дії, рішучі і спокій наш все ж таки заставив шановних силовиків зрозуміти, що ті автобуси, вони ніякої небезпеки для них не мають. І зараз Андрій Поробій розкаже про те, що наші автобуси, які були заблоковані, все ж таки вдалося визволити. Ми з вами зберігаємо спокій. Ми з вами єдині. І це дуже важливо. Андрію. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Друзі, товариство, всі ті, хто на Майдані, ті, що тут стоять з першого дня, з першої хвилини, сьогодні для України чорний день, важкий день, але тут на Майдані людей світлий настрій і світлі очі, тому що ми знаємо, ми вирішуємо, якою буде доля України. Ми не дозволимо, щоб Янукович торгував Україною, торгував кожним з нас, тому що ми громадяни, ми громадяни, ми громадяни.
Ми стоїмо на майданах по всій Україні. Але тут, я говорив всі ці ночі, тут, на Майдані Незалежності, серце України. Ми буквально півгодини тому мав під'їхати звук для підсилення, щоб ми змогли озвучити всю площу. По 7-й годині тут буде і в 6-й величезний мітинг. Від того виникла сутичка з Беркутом. Вони бояться будь-чого, будь-якого нашого руху. Ми змогли визволити наші машини. І ми закликаємо людей стояти по периметру. Це наш Майдан. Ми його нікому не віддамо. Тому що ми прийшли, щоб сказати, Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Дякую! Наш гарний настрій. Ми це маємо периметр на Майдані, і ми нікому наш Майдан не віддамо. Слава Україні! Шановні друзі, ще одна новина. Як вам відомо, сьогодні тут, недалеко, поруч, на Європейській площі, де ще кілька днів тому стояв інший Євромайдан, сьогодні цю площу окупували всім сумнозвісні тітушки. Люди, яких за гроші привезли сюди, для того, щоб вони нібито показали свою підтримку курсу влади. Курсу, до речі, який міняється, як температура хворого. Може, у нас президент, очевидно, не дуже здоровий. Так от, ці люди там простояли аж раптом 2 години. Очевидно, у них закінчилися гроші. Друзі, цей псевдомайдан вже розійшовся. Їх нема! Це яскравий приклад того, що за гроші нічого не вирішиш. Насправді, все вирішує тільки ідея. Нас об'єднала ідея того, що Україна – це Європа! Україна – це Європа! І ця ідея об'єднала і громадських активістів, і представників політичних партій, які, я нагадую, в 19-й годині повинні бути тут, разом з нами, для того, щоб ми разом оголосили про наші подальші кроки. Сьогодні сталася велика неприємність. Сьогодні ми отримали дуже неприємний подарунок від нашого президента. Але це не значить, що ми програли. Це не значить, що нам треба розчаровуватися. Як казала Руслана, це тільки початок. Ми повинні бути готові до тривалої боротьби. Так, ми з вами сподівалися, що президента вистачить розуму для того, щоб ми прислухатися до нас. Ми думали, що це буде спринт. Короткий забіг, дуже інтенсивний, але який завершиться за тиждень. Що ми покажемо за тиждень те, що ми що яким є вибір України, європейський вибір. Але тепер ми повинні розуміти, що нас чекає довга дистанція, нас чекає марафон. І ми повинні бути до того, до тривалої боротьби. Боротьби, яка обов'язково закінчиться перемогою. Перемогою тому, що разом сила! Разом! Сила! Разом сила! Оце дружні, оце молодці! Ну що, шановні друзі, ми ще раз нагадуємо, що ми збираємося сьогодні на всенародне віче. Ми бачимо, що люди, звичайно, воно можливо шкода, що тут нема такої величезної, але люди і по той бік Хрещатика. Я думаю, що... там так славненько стали беркутівці. Чого вони так стали? Чи вони теж хочуть послухати? Не знаю. Ну, одним словом, з того боку в нас також є українські громадяни. Давайте їх привітаємо. Вони не дуже нас чують. І для них ми скажемо, що ми єдині. Разом сила! Разом сила! Разом сила! Справді дуже важливо розуміти, як ми далі будемо рухатись. Однозначним є факт того, що українська нація знову прокинулася. Це надважливо, тому що щодня Януковичу казали, що вже українців укатали.
бачите, Чорноморський флот пройшло, пройшло, стали славненько. Друга державна мова пройшло, пройшло, стали славненько. І дійсно, неймовірним парадоксом стало те, що Україна вийшла саме в питанні і стала єдиною. Незалежно, хто як розмовляв російською, українською, незалежно від того, якого віку, і старше покоління, і молодь особливо, тому що саме молодь усвідомлює, що треба рухатися за цивілізованими європейськими правилами. І саме це питання наших прагнень бути повноцінним членом європейської спільноти об'єднало Україну. Тут від наймолодшого до найстаршого всі разом.